12-та сесія парламентської асамблеї Україна-Польща. Захід в онлайн-режимі стартує об 11-й та пройде під головуванням заступниці голови Верховної Ради Олени Кондратюк та віце-маршалка Сейму Республіки Польща Ришарда Терлецького. Сторони обговорюватимуть питання діяльності парламентів двох держав, забезпечення безпеки в інформаційній сфері та як протидіяти гібридним загрозам. Окремо під час асамблеї українська та польська сторони говоритимуть про посилення співробітництва у військовій, енергетичній, торговельній та соціальній сферах. Крім того, на порядку денному будуть питання покращення взаємодії на кордоні, на пунктах-пропусках, співпраця у галузі освіти, становище трудових мігрантів та діалог з історичних питань. Темою міжпарламентської дискусії стане і діяльність вищих законодавчих органів задля підтримки економічної та соціальної стабільності у зв'язку з пандемією COVID-19. За результатами засідання народні депутати та польські колеги планують ухвалити спільну декларацію. Парламентський телеканал «Рада» транслюватиме захід наживо. Від 85 до 170 тисяч гривень доведеться заплатити за спробу рейдерства. Парламентарі планують збільшити у 10 разів штрафи для осіб, які подають на державну реєстрацію підробні документи. Пакет антирейдерських законопроєктів вже до кінця цього тижня планують зареєструвати у Верховній Раді. Документи готують представники тимчасової спеціальної комісії з питань захисту прав інвесторів, що створено в парламенті на початку червня. На засіданні ТСК депутати спільно з урядовцями та представниками громадськості обговорили майбутні законодавчі ініціативи, які, зокрема, пропонують посилити покарання за підробку документів та втручання в роботу реєстрів. Можливо, навіть позбавлення волі до 7 років. Серед пропозицій і запровадження механізму так званої «червоної кнопки» для Мін'юсту, аби швидко зупинити рейдерську атаку. Адже за офіційними даними, щодня у державі відбувається щонайменше 80 рейдерських правопорушень. Якщо взяти 2018 рік, то було зареєстровано близько 28 тисяч кримінальних проваджень за статтями, які кваліфікуються або можуть бути пов'язаними як рейдерство. У 2019 році статистика була фактично та сама. Частково завдяки осіннім змінам до законодавства в цьому році у нас вже є суттєве покращення, але тим не менше проблема залишається. Доволі розповсюджені факти рейдерства, на превеликий жаль, в аграрному секторі. І враховуючи те, що парламент прийняв рішення, ухвалив запуск ринку землі, особливо важливо бути впевненими, щоб ринок землі, запрацювавши, дав можливість тим, хто хоче придбати цю землю і працювати на ній, щоб вони відчували себе в безпеці і не були ошукані різного роду ділками, які часто беруть до своїх оборуток і представників як правоохоронних органів. Часто в цих схемах приймають участь державні реєстратори і нотаріуси. Верховна Рада до середини липня має затвердити проект постанови про утворення нових районів у державі, аби до цьогорічних місцевих виборів, що заплановані на жовтень, завершити реформу децентралізації. Кабінет міністрів вже подав до парламенту своє бачення нового районного поділу держави. Їх, як заплановано, має бути 129 замість 490 існуючих. У кожному районі у 60-кілометровій зоні повинно проживати понад 150 тисяч громадян, повідомив голова підкомітету Комітету з питань організації держави. Державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін. Він наголошує, нинішній поділ держави був здійснений ще у тоталітарному Радянському Союзі і не відповідає сучасним стандартам адміністративно-територіального поділу на субрегіональному рівні. З наступного року більшість послуг надаватимуться вже на рівні громад. Райони ж будуть потрібні здебільшого для організації системи державної виконавчої влади на місцях. Тому мешканцям міст та сіл не варто надто перейматися питаннями зміни конфігурації функцій районного рівня. Зараз район є природнім центром тяжіння. Там надаються послуги, там зосереджені інфраструктура і комунікації, там безпосередньо там ринок, да, якщо це сільське місце, все життя відповідальне там відбувається. Тобто умовний там, особливо мешканець сільської території, щоб здійснювати якусь там активність свою ділову, має їхати в районний центр. Ми це змінюємо через те, що ми всі послуги спускаємо безпосередньо в громади, повноваження і фінансові ресурси так само спускаємо в громади.